Ось у всіх є проблема, та англійська, та англійська, треба вчити, вчити. А ось як вчити, навіщо вчити взагалі? В чому така особливість та унікальність англійської мови, зараз розкаже наша Наталочка. Наталочко, тобі слово. Я мрію зробити світ кращим. My dream is to make the world a better place. Знати іноземну мову завжди плюс. Тож поділимося сьогодні з вами нестандартними методами здобуття знань з англійської мови, які ще й як здивують. Во-первых, сразу хочу заметить, что он много звуков пропускает. Get bearing, the best get bearing. Вот сейчас будет слово when без не. With the best get bearing. Це рядки з музичних треків реперів. Анастасія Михайлова – блогерка і вчителька, яка перекладає музику. Бонус – Potter Paper. Метод навчання в тому, що дівчина пропонує разом повторювати слова за нею та музикантом. Як тренувати произношення, повторяя за Potter Paper? I take the coke out of water like a mermaid. Mermaid. Like a mermaid. War like a mermaid. Out of war like a mermaid. Coke out of war like a mermaid. I take the coke out of war like a mermaid. Усі ми в дитинстві полюбляли виписувати пісні в зошит і вчити так слова. Тож пропонуємо вам зробити те ж саме, але з американськими і англійськими треками. Взяти якусь свою улюблену пісню, вдумлюватись в кожне слово, старатися зрозуміти, що воно означає. Якщо є слова, які ми не знаємо, беремо словник та перекладаємо. Цей метод дуже креативний і підійде для всіх, хто любить музику, навіть для вашого власного задоволення ви вивчите плюс ще одну пісню. Другий метод надто простий – читати вголос. Цю методику запропонував поліглот Аргу Ельєс. За його словами, у результаті людина отримує потрійне ефективніше засвоєння інформації, адже працюють очі, слух та мовний апарат. Очень много слов в английском имеет несколько значений и кажется самые простые. Если мы говорим о слове miss, miss это может быть упустить, да, miss the bus, упустить автобус. Второе значение to miss somebody это скучать по кому-то. Потом есть miss как девушка. Open. В переводе означает «открывать». Итак, делаем все те же самые действия. Open. Разбиваем на две части. Первая часть – это «о» – «открывать», а «пен» – это «пенал». «Открывать пенал». Вот такая простая картинка, которую нужно представить. Представляем, что мы открываем пенал. Метод мнемоніки, або як ще її називають, мнемотехніки, схожий на методику вивчення англійської мови за допомогою звукових асоціацій. Вони бувають як аудіальні, так і візуальні. Та мнемотехніці ці два типи поєднуються. Людина проходить чотири етапи – кодування та поєднання образів, запам'ятовування послідовності та закріплення пам'яті. Receive. Receive в переводі означає «получати». Под первую часть «рис» я подобрал слово «рисунок», а вторая часть – это «if» – «ива». Рисунок – «ива» – «receive». Как вы понимаете, слово «рисунок» – это «и» буква, а не «и», а нам нужно «и» – «рыс». Тогда вместо слова «рисунок» нужно было поставить слово «рысь». Представляем, что вот эта «рысь» драпается, лезет на вот это дерево «ива». Відомий лінгвіст Максиміліан Берліц пропонує метод зміни особистості. Тобто ви продумуєте собі певний образ, роль і навіть біографію іноземця, спілкуючись з іншими людьми англійською. Головне в навчанні – поставити ціль. Однак не намагайтесь запам'ятати відразу всі слова, а краще зосередьтесь на результаті. Усім привіт і дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, як завжди, ми вас здивували, ми вас зацікавили і обіцяємо, що далі буде ще більше. А для того, щоб нічого не впустити, головна умова – бути нашими друзями, тобто підписатися на YouTube-канал «Правда тут», залишити свої вподобайки і, звісно, коментар. Зустрінемось!